Рясний дощ та шторм звели на нівець роботу комунальників на міському пляжі. В травні впродовж 5 днів важка техніка здійснювала намивання піску. Зараз від цієї роботи не залишилося і сліду. Найбільше розмило територію на дитячому майданчику та біля вуличної зливової системи. Море забрало пісок та оголило металеві конструкції. Бачили, який був шквальний дощ. И тем более, и море вчера очень сильно штормило. И придя, я вчера еще был тут после трех уже, когда это было, ну, пока воды стекали со всех сторон, как говорится. А утром вот обнаружили, что большая промоина, вот мимо острова идет дорога, там ее вымыло сильно, когда я в прошлом году ее там подсыпали щебнем. Промыло аж до самого моря, ну, я знаю, сантиметров 20-30 промоину. Весь пісок ушло в море. З цієї сторони ми то, що намивали екскаватором пісок, десь половина моря, к сожалению, опять слізало. Обнажились там бетонні блоки, де спасательна станція на той стороні. Здесь то ж саме подмило, де нас йде ливневий спуск, там теж розмило дуже сильно камні. Тому погода есть погода, непогода не погода, но она нас не радует, но море такая штука, наше богатство, которое иногда нам преподносит такие сюрпризы неприятные, но тем не менее будем восстанавливать опять.